Основні авіабази російської стратегічної авіації – Енгельс та Дягілєво. Єдині військові летовища в РФ, на яких забезпечується повне обслуговування бомбардувальників, які атакують Україну. Вони вважали, що вони можуть вбивати кого завгодно, і їм за це нічого не буде. Та виявилося, буде. Перша бавовна розпустилася 5 грудня. Злітно-посадкову смугу аеродрому «Енгельс» в Саратовській області атакували невідомим безпілотником. Вибух був настільки потужним, що його було чути за кілька кілометрів від летовища. Російське Міноборони підтвердило пошкодження 2 літаків. За деякими твердженнями, це були стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Таких у росіян 60, а в боєздатному стані менше половини. Саме Ту-95МС окупанти активно використовують для пусків ракет по українських мирних містах та цивільній інфраструктурі. Це ті бомбардувальники, які можуть нести різні типи ракет. І бомб безпосередньо, найважливіші з них, мабуть, це ракети Х-101 дальністю на 5,5 тисяч кілометрів. І в тому числі, які можуть бути оснащені ядерними боєзарядами. Тобто це вважається стратегічна авіація. І на сьогоднішній день в Росії немає можливостей виробляти нові літаки подібного типу. Тоді дісталося і Дягілєво в Рязані. Спочатку в Росії заявили, що на летовищі вибухнув бензовоз. Та як нарікали рашистські воєнкори, цей вибух бензовоза найбільш сильний на їх пам'яті, бо двоє військових загинуло одразу, ще троє поранено. Був пошкоджений Ту-22М3. І звичайно, що в залежності від рівня пошкодження потрібен час на ремонт. Від кількох тижнів до кількох місяців. Минуло лише кілька тижнів, як на авіабазі «Енгельс» знову пролунали вибухи. У ніч проти 26 грудня, якраз у день армійської протиповітряної оборони РФ, яка знову не впоралася. Є підстави вважати, що від 1 до 3 літаків можуть бути пошкоджені. І так само це потрапляння і ушкодження командного пункту, командного центру разом із диспетчерською вежею, які є досить важливими з точки зору взагалі можливостей використання аеродрому за призначенням. На 26 грудня росіяни якраз готували масовану ракетну атаку по інфраструктурі України. І бавовна зіпсувала їм плани. Це незважаючи на те, що базу охороняв цілий зенітно-ракетний полк, який мав на озброєнні 2 дивізіони найсучасніших і найбільш розрекламованих російських зенітних ракетних комплексів. Це комплекс далекої дії С-400 і спеціалізований на знищенні безпілотників комплекс «Панцир». ЗСУ не підтвердили і не спростували свою причетність до жодного із обстрілів російських авіабаз. Водночас речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, те, що сталося на аеродромі, є наслідком воєнної агресії РФ. Росіяни отримали дуже значні такі моральні травми, бо виявилося, що одна з основних складових їх ядерної тріади може бути знищена, причому знищена відносно дешевими і геть старими засобами ураження, старими радянськими безпілотниками. ВР-23 ж – безпілотний літальний апарат другого покоління, який має дальність польоту до 1000 кілометрів. Саме він міг дістатися до російських аеродромів, але його потрібно було модифікувати. Та чим і ким би не було завдано ударів по російських стратегічних об'єктах, ці удари виграли для України час. Після останнього обстрілу частину літаків з «Енгельсу» окупанти були змушені перекинути на інші авіабази. Зокрема, на аеродром «Українка» в Амурській області, що аж на кордоні з Китаєм. І це значно ускладнює логістику. Ситуація буде виглядати так. З «Українки» перед черговою операцією Ту-95 вилітають, сідають в «Енгельсі», дозаправляють, підвішують крилаті ракети, і після цього вони можуть брати, теоретично, можуть брати участь в черговому нальоті на нашу територію. Найновіший стратегічний бомбардувальник Росії Ту-160, на думку Валерія Романенка, могли відправити на авіабазу в Оленігорськ в Мурманській області. Але як далеко б не евакуйовували росіяни свої бомбардувальники, їм все одно доведеться повертати їх у Енгельс, де вони, ймовірно, знову можуть стати мішенями. Ми вже впливаємо на можливість наносити
удари по нашим, наносити по Україні ракетні, масовані ракетні удари. Ми вже зірвали два таких удари, 5 і 26. І ми можемо продовжити цю практику. І це може позбавити Росію її головного козиру у війні з Україною – можливості обстрілювати цивільну інфраструктуру, яку вона терористично застосовує, програючи на полі бою. Лілія Налягака, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».